Обмежено одночасний доступ клієнтів до відділення – до 7 людей. Таке оголошення розмістили на дверях працівники Ощадбанку в зв'язку з карантином в місті. Біля приміщення черга. Охорона впускає по двоє людей. Не пускають і все. Не пускають і все. Зранку пускали по двоє, зараз по одному. Добре чи ні, не мені визначати. Вони виконують інструкції. Не можна більше однієї людини. Ні, неправильно, тому що я вже замерзла, чесно говоря. Дмитро Ілляшенко, начальник відділення Ощадбанку, говорить, чекають рішення Національного банку, як діяти далі. Наразі виконують всі вимоги карантину. Також працівники банку просять містян переходити на онлайн-платформу. Ми на своєму рівні домовились так, щоб дійсно вжити дієвих заходів, то ми обмежили у самому відділенні кількість людей до 10, да, щоб не більше 10 було. У нас є хол-менеджери, це людина, яка в відділенні банку організовує потоки, да, клієнтів. Забезпечуємо наших співробітників засобами захисту, обробляємо додатково все, що можливо для того, щоб зупинити розповсюдження вірусу. Не зачинились на карантин кіоски, де продають солодощі, пиріжки тощо. У нас немає такого скупчення. Я стою на відстані, все обробляється. Хто себе погано почуває, в масках підходили, купували. Працює і кіоск, де продають каву. Продавчиня Анастасія Кабаченко говорить, клієнтів менше не стало. Керівництво забезпечило масками та дезінфекторами. Ми продовжуємо працювати в штатному режимі і не закриваємося. Нам видали маски, у нас є вказівки. Нам видали антисептики і приймати гроші тільки у рукавичках. Поліції щодо притягнення до відповідальності за порушення карантинного режиму поки не коментують. Чекають рішення Верховної Ради України та керівництва Національної поліції України. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.